Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжимо нашу підготовку до Дня Чорного моря. Це не просто свято, коли можна розважатись та повеселитися. Таких свят протягом року багато і називаються вони екологічними святами. Святом це можна назвати умовно, так як захисники природи вимушені привернути увагу широкого загалу людей до проблем, які виникають у природі. Чорне море теж потребує допомоги. Якщо добре подумати, море – це велика система, в якій одна частина не може існувати без іншої. Тому я пропоную поговорити зараз про птахів. Коли говорять про птахів Чорного моря, кого ви собі уявляєте? Звісно, чаїк. Але так ці птахи називаються російською мовою. Українською вони мають назву мартини. Загалом в Україні зустрічається 25 видів птахів, яких ми можемо назвати суто морськими. Ще є багато водоплаваючих птахів, яких ми можемо умовно назвати морськими, тому що на морі вони знаходять тимчасовий притулок. Чорне море є притулком для багатьох птахів. Завдяки низькій солоності, а також холодним водам, воно має більшу біопродуктивність, ніж інші моря. Море також багате на популяції риб, що мешкають у поверхневих шарах води. Це дуже важливо для птахів, які нею живляться. Зокрема, велике значення в світовому масштабі має використання мартинами і крючками звичайними Чорноморського узбережжя України і Росії в сезон розмноження. Під час перельотів з північних країн до Африки перелітні птахи збираються у зграї, роблять зупинки і відновлюють свої сили саме у Чорному морі завдяки його вдалому географічному положенню. Оскільки Чорне море розташоване на південь від зони помірного клімату, воно не замерзає, як деякі північні моря. Отже, у січні та лютому, після замерзання водою, водоплавні птахи, які в інший час живуть на озерах Південно-Східної Європи, знаходять притулок у водах Чорного моря. Низька солоність його води дозволяє харчуватись також і прісноводним птахам. Тобто Чорне море є важливим регіоном, заселеним птахами в різні пори року. Як середовище існування птахів, чорноморські природні умови відрізняються величезною різноманітністю. Важливими для відпочинку, сну і гніздування є саме особливості берегової лінії. Це визначальний фактор при виборі місця птахами. Впадаючи в Чорне море, великі річки утворюють дельти і лімани. Вода в цих місцях має низьку солоність, більшу мутність і мінералізованість через наявність в ній часток, принесених ріками. Ці умови чудово підходять для нересту риби. Зараз ми поговоримо про морських птахів, яких ми зможемо побачити в першу чергу на наших узбережжях. А коли ви навчитеся їх розрізняти, вам буде набагато цікавіше спостерігати за птахами на морі. Ви коли-небудь замислювались над тим, чому ми спостерігаємо за мартинами на наших пляжах восени та взимку, а навесні вони кудись діваються? Куди? В теплі краї? Але вони в нас живуть навіть взимку. В холодні краї? Смішно. Навіщо? Тоді куди? На місця – гніздування, а будують вони свої гнізда на землі та вибирають для цього віддалені острови та піщані коси, де їх ніхто не потурбує. Для захисту від ворогів вони собі вибрали колоніальний спосіб життя, селяться великими зграями та разом захищають свої гнізда.
Найрозширеніший вид – це мартин звичайний. Невеликий птах з червоними лапами та дзьобом, довжина тіла до 40 см. Цих пташок частіше за все годують люди хлібом взимку. Політ пташки вирізняється витонченістю. При помаху крил помітний характерний рух тулуба пташки зверху вниз. Ми бачимо з вами зазвичай білих птахів з чорною цяточкою за оком. Влітку оперення ліняє, і голови в них приймають темно-коричневе, майже чорне забарвлення. Мартин сивий – це птах середнього розміру. Довжина тіла 42 см. Райдужна оболонка ока темно-коричнева. Дзьоб і ноги зеленкувато-жовті. Крила сірі, верхівка крил чорна. Молоді птахи мають буре забарвлення на перах, спині і крил світла облямівка. Мартин сріблястий отримав свою назву за світло-сірий колір крил. Довжина тіла в середньому 60 см. Загальне забарвлення біле. Верх крил і спина світло-сіві, верхівка крил чорна з білими плямами. Райдужна оболонка ока жовта, дзьоб жовтий, спереду на ніжній щелепі червона пляма, ноги рожеві. Мартин жовтоногий має російську назву хахатун'я. Тому що коли птах голосно кричить, це нагадує сміх людини. Він дуже схожий на сріблястого мартина. Довжина тіла теж в середньому 60 см. Загальне забарвлення біле, верх крил і спина світло-сірі, верхівка крил чорна з білими плямами, райдужна оболонка ока жовта, дзьоб жовтий, спереду на ніжній щелепі червона пляма. Ноги жовті, тому й назва така – мартин жовтоногий. В літній період інколи ми можемо помітити невеличку тендітну пташку, яка нагадує нам мартинів, але вона значно менша і хвіст у неї вирізаний, як у ластівки. Ці пташки називаються крячки. Найпоширеніший вид – крячок річковий. Довжина тіла 35 см. Загальне забарвлення сірувато-біле. Спина та верх крил сірі. Голова зверху чорна. Дзьоб червоний, на кінці чорний і ноги червоні. Інший вид – крячок білощокий. Довжина тіла 25 см. Загальне забарвлення сіре. Дзьоб і ноги червоні. І ще один вид – крячок рябодзьобий. Довжина тіла 40 см. Загальне забарвлення біле. Спина та верх крил сірі. Верхня частина голови чорна. Дзьоб чорний, на кінці жовтий. Ноги чорні. Ці пташки дуже схожі на мартинів, але крила в них набагато тонші, тулуб менший, а дзьоб довший і гнучкіший. Хвіст короткий, роздвоєний. Назва баклан у багатьох людей асоціюється з мартинами, але це родич пелікана. Довжина тіла в середньому 90 см. Загальне забарвлення чорне з зеленим металевим полиском на спині і крилах. Оперення молодих має коричневі відтінки. Гола шкіра біля основи нижньої щелепи золотисто-жовтого кольору. Голова зверху чорна, дзьоб та ноги темно-бурі, райдужна оболонка ока зелена. Баклан великий – водоплавний птах з товстим гачкуватим дзьобом. Плаваючи, він багато пірнає і здатний кілька десятків метрів переслідувати рибу під водою. Баклан часто сидить з розкритими крилами, ніби сушить їх.
Пісочник малий та трохи більший за горобця, довжина тіла 15 см, з коротким дзьобом і недовгими ногами. Забарвлення верхньої сторони тіла буре-сіре, нижньої – біле. Мешкає на узбережжях. Швидко бігає короткими перебіжками, стрімко літає з різкими поворотами, зазвичай низько над землею. Харчується комахами та черв'яками. Гагара чорношия – це великий водоплавний птах, зовнішнім виглядом трохи схожий на баклана, тому здалеку їх можна переплутати. Вона завжди плаває в морі. Її тулуб і нижня частина шиї білі, верхня частина тулуба темно-коричнева. Здалеку вона здається чорно-білою. Перш ніж пірнути, пташка часто занурює голову у воду в пошуках риби. Період розмноження гагара звичайно линяє і перш ніж відлітати на північ отримує чудове чорне оперення. Пірний коза велика. Це птах з довгою шиєю та хохолками на голові. Інколи їх називають нирками за їх здатність часто занурюватись і довгий час аж до 5 хвилин затримуватись під водою. А поганки – їх наукова назва. Вони неохоче і не часто літають, проводять більшу частину свого часу на воді. Птах тримає шию витягнутою, гнучко і прямо. За необхідності вони все ж таки можуть літати. У польоті є витягнута довга шия і ноги, не притиснуті до тіла. Таким зігнутим положенням вона нагадує гагару. Помахи крил птаха дуже швидкі. Деякі з них пролітають до нас на зимівлю з півночі, але є і оселі види. Її легко помітити при спокійній воді. Перед пірнанням вона не стрибає, а м'яко пірнає без бризок. У період розмноження у неї з'являється чорний гребінець і бурий комірець біля голови. Так зовсім не ходить по землі, тому навіть гнізда – вони будують на воді. Пташенята в них смугасті, і батьки часто катають їх у себе на спині. Лиска – це водоплавний птах з довжиною тіла до 40 см. Тулуб чорного, як смола, або темно-сірого кольору, дзьоб і широке чоло білі. Порівняно з качками, у лиски більш кремезна і округла статура. Злітаючи, пташка довго пробігає над поверхнею води. Птахи розмножуються у прісноводних озерах, заростях і очеретах, годуються водоростями. Взимку збираються у великі зграї. Взимку на морі можна побачити величезні зграї водоплавних птахів. Серед них можна побачити і черн чубату. Це невелика качка з круглою головою, крутуватим чолом. Довжина тіла до 45 см. У самців на гребінці оперення довге і легке. Оперення гребінця у самок коротше і в'ється від потилиці назад. У самців дзьоб синювато-сірий, чорний на кінчику. У самок дзьоб темніший. Тулуб самок коричневатого кольору. Часто навколо основи дзьоба у них зустрічається біле кільце. Птахи швидко літають, взимку збираються з граями. Черн морська – це качка трохи більша за розміром. Довжина тіла до 50 см. Голова, шия, воло, надхвістя і підхвістя – чорні. Верх тулуба – сірий. Груди, черево, спід, крил, а також дзеркальце – білі. Хвіст – чорно-бурий. Око – жовте.
У самиць забарвлення буре, дзьоб темніший. Крижень – більш поширений птах з довжиною тіла до 60 см. У самців голова і шия темно-зелені, на шиї вузький білий нашийник, спина – бура з чорними плямами, воло – темно-каштанове, боки тулуба, груди і черево – світло-сірі, надхвістя та підхвістя – чорні, кілька пір'їн, надхвістя видовжені і закручені наперед. Дзеркальце на крилі – синє, спереду і ззаду окреслене білими смугами, хвіст білуватий. У самиць – оперення бури з вихристою облямівкою. Серед великих зграїв зустрічається попелюх. Це качка довжиною до 49 см. Голова і шия – каштаново-руді. Майже весь тулуб і верхні покривні пера крила – світло-сірі. Верхні частини спини, основа шиї, волу, підхвістя і надхвістя – чорні. Махові пера – сірі. Основа дзьоба – чорна. Передня частина – сірувато-блакитна. Райдужна оболонка ока – червона. Самиці мають буре забарвлення. Галагаз – це поширений, численний та осілий птах нашої місцевості. Довжина тіла до 70 см. Голова, верх шиї, зовнішні плечові пера і смуга посередині грудей та черева – чорні. Голова і шия – зеленим металевим полиском. Через воло і передню частину спини проходить широке каштаново-руде кільце. Дзеркальце на крилі – зелене. Першорядні махові пера чорні, інше оперення – біле. Дзьоб червоний, основа верхньої щелепи з характерним виростом. Свої гнізда вони будують у норах, які викопують самі. Самиці схожі на самців, але вони більш тендітні та менш яскраві. Холодні зими на морі з'являються лебеді. Лебедь-шипун має червоний колір дзьоба, а назву свою він отримав тому, що шипить і не має голосу. Набагато рідше в нас зустрічається лебедь-клікун. Від шипуна він відрізняється силуетом, формою шиї та дзьоба. Колір дзьоба в нього жовтий, а назву свою він отримав тому, що має громкий, зичний голос. Інколи в зграях зустрічаються сірі птахи, і люди вважають, що це якийсь інший вид. Насправді це молоді птахи першого року життя. Одні чорноморські птахи харчуються рибою, інші – безхребетними, треті – водними рослинами. До птахів, що харчуються рибою, належать пелікани, буревісник, мартини, баклани і крачки. Чубаті качки живляться дрібними безхребетними, які мешкають в мулі, а інші види качок, включаючи гагу звичайної гугеля, – придонними молюсками. Лебідь і лиска харчуються водоростями бухт, а чомга віддає перевагу дрібній рибі і різним безхребетним. Взагалі кормова база змінюється залежно від пори року. Чи повинні птахи бути прийняті до уваги при складанні списку морських тварин? Спірне питання. Морські біологи вважають, що вони повинні бути прийняті до уваги, оскільки вони пристосувалися до морського середовища
і відіграють вирішальну роль, коли справа доходить до харчового ланцюжка.